Єдина жінка-телеоператор на Волині, яку, вочевидь, знає кожен волинянин. Це Неля Прокопчук. Сьогодні у неї свято, ювілей. А за плечима 24 роки плідної роботи на телебаченні. Тисячі проєктів, сюжетів та телепередач. Як минули роки роботи на телеканалі «Аверс», дивіться у наступному сюжеті. Енергійна, гарна, жіночна, а головне – професіонал своєї справи. Перша жінка на Волині, яка розпочала знімати відео. Така вона – оператор на телеканалі «Аверс» Неля Прокопчук, яка майже чверть століття працює за кадром. Сама ж Неля на камеру говорить неохоче, розповідає, не любить публічності. Розпочала свій творчий шлях на телебаченні Неля Прокопчук в далекому 96-му році. Пригадує, як побачила оголошення у газеті, а чоловік підтримав. Відтак, чимало сюжетів вже є в колекції архіву телеканалу «Аверс», який знімала Неля Прокопчук. Не можна не згадати голос Каркарусі за кадром у дитячій телепередачі «Вечірня казочка», бо ж цього казкового героя озвучувала саме вона. Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Здравствуй, Каркарусі. Доброго вечора, тітонько. Цьому привіт, малята, мої любі кошенята. Привіт, мами, тата, бабусі, дідусі і усі-усі-усі. Кар-кар. 12 років розділила разом з Нелею Прокопчук ведуча Світлана Васильєва. Пригадую, як познайомилися вперше. Відтоді відзняли не одну дитячу передачу. Вона дуже так чітко завжди може дати поради. Поради професійні. З точки зору як оператора, так як монтажера. Вона знає, як правильно відзняти, як правильно працювати в кадрі. Це дуже, я їй теж дякую за це, тому що в першу чергу можна сказати, що школу свою роботи ведучої я пройшла із нею. Неля любить свою роботу, і це видно. Усі журналісти, які робили перші кроки на телебаченні, пригадують, що саме вона допомагала і підказувала, як стати фахівцем своєї справи. Кореспондент Віра Шевчук працює на телебаченні вже 10 років. Пам'ятає, як прийшла на роботу і на свою першу зйомку поїхала саме з Нелею Прокопчук. Дійсно, коли попрацювала з Нелею, то я побачила, що це дуже позитивна людина, що це професіонал, це дуже творча людина, яка сама може в ході зйомок, в ході роботи підказати якісь ідеї творчі, щось допомогти. Неля мені дуже допомогла, бо знаєте, вона така як мама. Вона мені все показувала, як підійти, як запитати, як правильне питання поставити. І часом вона навіть ставила питання, допомагала мені. Вона багато чого мене навчила, оскільки «Аверс» – це перша така моя повноцінна робота, основна зайнятість. І прийшов, вона багато допомагала. Стань так, кадрі, тримай так мікрофон, так не можна, так треба, і це дуже допомагає. В історії телеканалу «Аверс» було чимало перешкод, та всі довелося пережити завдяки людям, які тут працюють. І Неля Прокопчук – одна з них. Тому усі колеги – журналісти, оператори, інженери, весь колектив телеканалу «Аверс» – вдячні Нелі за багато років хорошої роботи на телебаченні, пліч-опліч, в одному напрямку та із спільними цілями. Я хочу привітати з тими цифрами, що у вас в душі. Не знаю, там 18 чи 20, я вже точно так не скажу. І хочу передусім в такий час побажати вам міцного здоров'я. Я не знаю, які цифри пишуть там у паспорті у Нелі. Я знаю, що вона завжди молода, завжди юна, завжди квітуча, завжди пахуча, завжди весела. І я бажаю їй завжди такою ж і залишатися. Неважливо, скільки її років, і ніхто не знає, скільки її років. І надалі бути такою симпатичною, гарною жінкою, яка захоплює, якою, мабуть, пишається весь телеканал. Анна Романчук для новин на часі.